Вітаємо глядачів каналу АТВ. Тих, хто готовий слухати і чути. Довіряти чи розрізняти. Констатувати і аналізувати. Сьогодні ми спробуємо дізнатися правду про одного з посадовців мерії і депутата міської ради. А ви зважите всі за і проти. Герой проєкту «Чорне та біле» Анатолій Жук. Жук Анатолій Володимирович народився 6 січня 1983 року. Корінний сумчанин в сьомому поколінні. В 2000 році закінчив сумську школу номер 20. Має диплом МАУП за фахом управління бізнесом і диплом магістра СумДУ за спеціальністю «Державна служба». Займався бізнесом, був засновником трьох комерційних підприємств. Працював юрисконсультом в ТОВ «Стеф». З 2010 року депутат Сумської міської ради. З 2012-го заступник, потім начальник управління земельних ресурсів. А з лютого 2014-го директор департаменту містобудування та земельних відносин міськради. Майстер спорту міжнародного класу з карате. Третій дан. Одружений. Виховує доньку. Наші вітання, Анатолію Володимировичу. Чи все в біографії вірно, чи, можливо, ми про щось забули? Так, дійсно, майже все вірно, за виключенням того, що на початку своєї трудової кар'єри в органах місцевого самоврядування був радником міського голови, а вже після перевірки, після конкурсу став начальником управління земельних ресурсів. Добре, ми не помилилися, а тепер пропонуємо вам коротке бліц-інтерв'ю. Питання будуть різнопланові, але відповідь має бути так чи ні. Для вас джинси зручніші за костюм? Так. Ви азартна людина? Так. Ви завжди говорите правду? Ні. Ви жорстка людина? Ні. Як ви вважаєте, молодість, вона краща за досвід? Так. Дякуємо. Ну що ж, готові почати гру? Вважаю, що так. Тоді давайте ми розіграємо перше питання. Яких з кольорів фігура оберете з такого питання, і той журналіст і почне сьогодні розмову з вами. Ви готові? Так, звісно, готовий. Обирайте. Так, починає Оля. Анатолій Володимирович, говорять, що ім'я накладає якийсь відбиток на долю і характер людини. Ну, є така істина. А як же бути з прізвищем? Чи легко бути Жуком? Ви знаєте, в школьному віці я гадав, що з такою фамілією, можливо, мені буде на якомусь етапі життя, можливо, буде тяжко чи важко, чи там будуть якісь там образи. Але згодом я зрозумів, що моя фамілія, вона в якомусь сенсі індивідуальність, і вона мені в житті допомагала. Вона не дуже часто зустрічається. І в місті Суми, і на Україні, тому я вважаю, що така фамілія мені лише допомагає. То Жуком бути легко. Так, Жуком бути легко, і Жуком бути мені дуже подобається, можу сказати, більше. Ну, якщо продовжувати тему прізвища, то ви цікавитеся своїм родоводом, це всі знають, і багато чого дізналися про свою родину. Чому для вас це так важливо? Ну, тому що родовід – це все-таки особливо для кожного чоловіка, це дуже важливо, хто був його предками, які в них були досягнення, з якого вони, до кого вони відносилися, чи мали вони там освіту, чи до кріпосних вони були, належали, чи то до панів, чи незалежно від того. Це була ваша ініціатива, чи ви підтримували вже? Ця ініціатива була моя. Цю ініціативу підтримували мої рідні, саме моя тітка, зверталася до багатьох архівів, вишукувала наше родове дерево. І мені було дуже цікаво з нею разом, тому що в мене не так багато вільного часу, подивитися, хто були нашими предками. Пишаєтесь? Так. Родина, кар'єра. Що поставити на перший план? Родина, звичайно. Угу. Я так розумію, що все ж таки змінилися пріоритети після програних вами мерських виборів? Пріоритети не змінилися. У кожної людини, я вважаю, що кар'єра має стояти на другому плані. Тому що тил, родина – це дуже важливо. І без тилу не може бути передової, не може бути кар'єри, не може бути успішної кар'єри. Угу. Ну, а тоді спроби будуть ще стосовно спонукань на крісло мера? І які прорахунки, перш за все, ви будете враховувати, якщо підете знову перед виборчим? Я на всі речі дивлюся доволі
об'єктивно, доволі прагматично. Казати сьогодні про те, що чи буду я йти наступного разу в мир, чи не буду, я думаю, що це все-таки дуже зарано. Чи зробив я з цього якісь там свої виводи? Дійсно зробив, дуже багато. Але я хотів би наголосити на тому, що це були позачергові вибори, в них було приймати участь дуже важко, особливо людині, яка не мала впізнаваємості в місті Суми, в своєму місті. Я не мав такого широкого впізнаваємості, яку я маю на даний час. Тобто ви зараз собі вже впевнені? Я не можу сказати, що я впевнений, наприклад, в своєму перемозі чи в своїй поразці. Собі? Майбутнє. Так, я впевнений в собі. Я впевнений в тому, що все-таки те, що я роблю і на своїй посаді, я гадаю, що я більше приношу користі суспільству, користі місту, аніж якісь там штучні в мою адресу образи, штучні, я не знаю, там не дуже гарні слова. Інколи ми бачимо в пресі якісь там в печаті, там, в інших засобах масової інформації. Але все-таки я впевнений в тому, що роблю більше гарного для свого рідного міста. Можливо, на вас так стали звертати увагу журналісти, тому що ви стали більш активним у політичному житті. Ви достатньо помітна фігура сьогодні і на сесіях, і на містобудівних радах, і так далі. Чому така активність сьогодні? Я завжди був активним. Я не можу сказати, що я не був активний до цього часу. Я можу сказати саме те, що в мене не було, я ще повторююсь, в мене не було впізнаваємості, на мене звертали набагато менше уваги. А був я таким же активним, мені сьогодні дійсно доводиться бути лідером якоїсь частини нашого міста, якоїсь частини суспільства. Я вважаю, що вони в мені не розочаруються. Я вважаю, що в майбутньому я буду примножувати свою аудиторію. Віднедавна ви лідер депутатської групи ЄС, Європейські Суми. Якою європейською мовою володієте? Англійська. Вільно? Вже на даний час не досить вільно. А практикувати? Практикувати можемо. Можемо. Ну, все ж таки, сьогодні постійна ваша активність спрямована на суперечки з міським головою, з чинним. Це війна колишніх опонентів? Що і кому хочете довести? Доводити в першу чергу доводиться самому собі. Якщо казати, що це війна, ні, я б це так не назвав. Не назвав би це війною, особливо війною двох особистостей. Я хотів би сказати, що гарна робота опозиції, будь-якої опозиції, чи то сумської опозиції, чи то на рівні держави, чи то на іншому якомусь рівні, гарна робота опозиції, вона завжди спонукає владу до активності, вона спонукає владу робити більше гарних речей для самих людей. Тому я вважаю саме в цьому свою першочергову задачу. Ви сказали, що ви лідер, так ви себе уособлюєте, так ви себе розумієте, таким ви є. Легко бути лідером, коли ви депутат. І, можливо, це легко, коли ви директор департаменту. А коли ви підлеглий Олександра Лисенка, що робити із цим? Звичайно, є посадові обов'язки. Я ні в якому разі не маю права йти проти доручень, проти посадових інструкцій, проти законів України. Я їх буду дотримуватися. У мене дійсно на все є своя точка зору, тому що я не лише директор департаменту, я ще дійсно депутат Сумської міської ради і очолюю групу в міській раді. Тому так, в деяких речах не досить зручно, але шляхом перемов, шляхом компромісу ми все-таки досягаємо дуже часто якихось компромісних рішень. Ну і все ж таки, всі суперечки – це ваша ініціатива, сугубо ваша, як лідера депутатської групи. Чи, можливо, це ідея наставника Геннадія Мінаєва? І наскільки взагалі він сьогодні впливає на ваші рішення і на вашу політичну поведінку? Я можу сказати, що Геннадій Михайлович на даний час не впливає більше, ніж ви, на мою точку зору, на мій політичний вектор, на формування моєї нової команди, на точку зору нинішньої команди групи ЄС «Європейські Суми».
Дійсно, ця людина має великий досвід, фахова людина, але не більше того. Геннадій Михайлович займається сьогодні домоволодінням своїм, займається своєю господарською діяльністю, лікується. Він займається, так, лікується, ну це всім відомо з соціальних мереж. Ми бачимо, що він приймає там активну участь, він робить так, що сьогодні органи місцевого самоврядування дуже, дуже прискіпливо читають його сторінку в Фейсбуці. Реакцію їхню часто ми бачимо, навіть на апаратних нарадах ми чуємо, що не треба так було комусь там писати, і ми робимо зовсім по-іншому, ми робили там якісь гарні речі, а нас там трактують не так. Ось тому він є сьогодні, ну… Він вашим другом залишається, підтримує вас? Звичайно, звичайно. Він залишається людиною, якій я дуже вдячний. Він все-таки дав мені квиток в політичне життя, в життя як держслужбовця. Тому, звичайно, я вдячний йому, як одному з людей, яка дуже багато для мене зробила. Буде якісь підказки, мабуть, все ж таки робить? На даний час – ні. Якщо говорити про спілкування з нинішнім очільником міста, ви атакуєте мера постійно депутатськими запитами. На сесії всім все видно, всі це читають, бачать. Ну, один з них щодо премії посадовцям у скрутний для країни час. Нещодавно, ось, до речі. Так. Да? Ви маєте інформацію, скільки і кому виділяли грошей? Я її буду мати тоді, коли вся наша публічна стане ця інформація. Ні, я не маю ніякої інформації щодо того, хто з можновладців має яку премію, чи то зарплату в абсолютних одиницях, чи то в гривнях. Ні, цієї інформації в мене немає. Але не просто так цей запит виникав. Мабуть, є якась інформація? Ну, мені особисто цікаво, чи всі мають таку громадську позицію, яка вона є сьогодні у мене. Я вже напротязі собі з травня місяця ставлю, наприклад, премію нуль. А перед відпусткою матеріальну допомогу хіба не брали? Матеріальну допомогу так, мабуть, брав. Самопомогу. Я вам скажу, знаєте, я не можу вам впевнено сказати, перед відпусткою я її не брав 100%, а можливо, під той час, коли догулював останні два дні своєї відпустки, можливо… Не вистачило? Можливо, ні. Це взагалі, я вам скажу, працюють на цій мої бухгалтери. І мені важко відповісти. Я можу сказати, що я не брав, але виявиться, що була вона мені нарахована. Якщо сказати в грошових одиницях, то вона не перевищує там 2000 гривень. Угу. Ну, до речі, є трошки інша інформація. Ну, якщо так, говорити про можу наскільки патріотично себе ведуть посадовці у скрутний час, так, то, угу, на думку спадає одразу ваша прес-конференція, коли ви анонсували свою поїздку до зони АТО. Наскільки нам відомо, вона не відбулася, ви були у тренувальному таборі у якомусь, так, але ну, були бронежилети, це я пам'ятаю точно, і якась амуніція. Чому, власне, не відбулася ця поїздка? І ну, що ви особисто вважаєте зробили для підтримки нашої армії? В зоні АТО мені доводилося бути в неофіційному стані, скажімо так. Чому саме так відбулося? Саме тому, що під час своєї такої ініціативи поїхати до зони АТО виявилося, що місцева влада не готова надати мені довгострокову відпустку за власний рахунок. І тим самим вони мені поставили в такі, скажімо, в рамки, чи то я йду з посади, їду в зону АТО і становлюся на службу, патрульно-постову службу, що для мене є неприпустимо. Ну, не для цього я отримував вищу освіту, не для цього я вистраював свою політичну кар'єру, задля того, щоб в кінці кінців стати співробітником патрульно-постової служби. Це вже, ну, я вважаю, це вже занадто. Як, щоб дійсно, я дійсно… Ну, це були неприйнятні для вас умови, зрозуміло. Мене цікаво, ну, як на мене, так непоганий піар-хід для молодого політика. Ви знаєте, я можу сказати, що цей піар-хід, це був не піар-хід, це був крик душі, зов мого серця зробити щось гарне для України. І як, щоб дійсно всі чиновники зробили настільки, скільки зробив це я не хочу там вихвалятися, але було б дуже гарно, і стан речей в Україні дійсно змінився. Де ваш бронежилет? Вдома.
А чому він не на сході? Чому він на сході? Тому що сьогодні я приймаю активну участь в роботі громадських об'єднань, наприклад, таких як ГРОМ, наприклад, таких як Комітет національної безпеки. Ми офіційно виступили з ініціативою, ми проводили перемовини з Службою безпеки України. Ми заохочуємо небайдужих сумчан до тренувань. Ми проводимо тренування. До речі, цей бронежилет, як і всі інші мої знаряддя бойові, приймає участь в цьому тобто ваша сьогодні тренування. Задача – це підвищувати обороноздатність міста Суми? Це підвищувати обороноздатність. Це наше місто Суми, ви, звичайно, знаєте, географічно, як воно розташовано, на відстані 30-40 кілометрів від нашої від кордону, так, від потенційної загрози, від потенційного агресора. Тому залишити сім'ю, залишити родину, ну це не зовсім доцільно. Мене не зрозуміють ані родина, ані колеги, ані, можливо, інші там. Отже, залишилися сумчани на посаді. Департамент містобудування і земельних відносин, ну, доволі хлібне місце, принаймні так вважає чимало місцям. В чому вигоди і для кого? Якщо хтось дійсно хоче сказати, що на цій посаді зробить більше для міста, чи має більше фаху, будь ласка, нехай приходить. Ми, можливо, навіть можемо провести такий імпровізований конкурс на знання законодавчої бази. А не саме головне мати в голові законодавчу базу і знати закони України. Дуже важливо мати підтримку колективу та бути єдиною сім'єю. Тобто вигода лише для містян, ви стверджуєте? Звичайно. А як вам вдалося так об'єднати колектив, що він відстоює вашу кандидатуру всюди? Знаєте, коли вперше був написаний відкритий лист, ось саме в той період, коли намагалася міська влада провести люстрацію по Сумській шляхом реорганізації, цей перший колективний лист був для мене такою собі несподіванкою, для мене навіть сенсація, можу сказати. Вони поставили, мої колеги, мої співробітники, поставили мене до відома лише тоді, коли провели відповідне засідання, коли прийняли відповідне рішення, коли вже зробили відповідний лист. Вони прийшли до мене за порадою, чи включати там політичну складову, чи це не буде мені заважати майбутньому. Я сказав, що все, що там буде написано, це лише і виключно на їхній власний розсуд. І який текст вони видадуть на гора, такий в результаті і з'явиться в засобах масової інформації. Саме таку позицію я їхню буду відстоювати. Дуже багато і дуже часто відстоювали самі особисто земельні питання в нашому місті. Ви. Так. До речі, живете самі в окремому будинку на Луці, маєте класне авто. Як заробили свій перший капітал? Ну, як і сказали в автобіографії, я займався спортом. В спорті, як ні для кого не буде виключенням, теж заробляють і немалі гроші. Це перше. Друге, будинок я побудував ще до того часу, коли взагалі навіть не міг собі і подумати про те, що я пойду в політику та стану можновладцем, можна сказати так. Авто в мене теж дійсно було не з дешевих вже й на той час. Тому сказати, що в мене змінився якось фінансовий стан, чи то я підвищив якість свого життя, я б так не сказав. Ну так а на що тоді? Всі розуміють, що хтось йде у владу для того, щоб якось примножувати свої статки. А вам на що? Для самореалізації, для того, щоб постійно був зростати в своїй свідомості, зростати як особистість. Як то кажуть, вік живий, вік вчись, і дураком помреш. Якою може бути наступна сходинка? Дуже важко сказати. Дуже важко відповісти дійсно на це питання. Буду відвертим. Але вважаю, що можливо нова освіта. Можливо нова посада. Переїзд до іншого міста. Головне, щоб не була родина. Все, так. Ми заговорили про землю. Родини не може бути іншою. І Оля запитала вас про ваш будинок.
А я хочу запитати про інше. Все ж таки в нас є мораторій на виділення землі під ЖБ, і все ж і сьогодні говорять про те, що землю треба виділяти учасникам бойових дій. Так? Ви за скасування мораторію в цьому випадку, чи ви проти? Яка ваша? Ну, взагалі, це правильно, якщо в місті діє мораторій на індивідуальне житлове будівництво? Звичайно. Я в цьому впевнений. Я був одним із тих людей, хто взагалі прописував даний регуляторний акт. Я стою на тому, що до того часу, поки не можна буде прописати прозорих правил, до того часу має діяти мораторій, і нехай наші діти роздають цю землю, і вона залишиться в місті Суми вільною, тобто в комунальній власності. Якщо казати з позиції роздачі воїнам АТО, дійсно, держава має всіляко підтримувати тих синів України, які сьогодні захищають незалежність. Можливо, саме і таким чином. Це як однієї зі складових підтримки взагалі на загальнодержавному рівні, на рівні нашого міста. І всі землі в межах міста, які є вільними, які передбачені згідно генерального плану під індивідуальну житлову забудову, я зроблю зі свого боку все, щоб дані землі були роздані людям, які дійсно цього сьогодні достойні. Щоб це сталося, щоб так і було, чи достатньо вам вашої депутатської групи, яка є найбільшою депутатською групою в міській раді, і посади директора департаменту? Щоб протриматися і зробити те, що ви плануєте до того моменту, поки не зміниться очільник міста, наприклад? Якщо казати про земельні ділянки воїнам АТО, то це буде найближчим часом. Вже сьогодні прораховуються і прокреслюються проїзди, проходи, вулиці, в районі вулиці Кашія, в районі Блакитних Озер. І я гадаю, що вже в січні, ну, максимум на кінець січня, ми будемо проводити відповідне жеребкування. Ні, вона не рекреаційна. Зона це не рекреаційна, це саме зона, згідно генерального плану, індивідуальної житлової забудови. Ну, у нас в студії такий впевнений Жук, такий лідер. Дякую. До речі, Ярослав Куц, так, соратник, колега, так, по фракції, він сьогодні вирішив будувати кар'єру самостійно. А що, не зійшлися характерами? Чи два лідери в одній фракції навряд чи вживають? Я не можу сказати, що у нас якісь суперечки. Ярослав Антонович залишається другом, моїм особистим другом, залишається другом і однодумцем нашої групи. Я не можу на даний час сказати, що політичної сили, але все-таки нашої групи. У нашої групи в міській раді є багато однодумців, що показала, до речі, останні голосування. Ну, можливо, дійсно, два лідери в такій команді не можуть. Два капітани на одному кораблі. Так, вибудовують різні кораблі. Амбіційні. І це, можливо, лише піде в найкращому буде для наших сумчан. І, так. Чи якщо для вас? Буде, якщо для сумчан декілька, чи для вас на краще піде? Не можу сказати. Все це час розставиться, всі крапки над «і». А не боїтеся, що можете зустрітися із своїм другом на виборах мера, наприклад? Як з опонента. Що тоді будете робити? Дружба дружбою, а вибори виборами? Ну, це вже ми настільки далеко з вами перешагнули. Сьогодні всі обставини в часі настільки стислі, що події відбуваються настільки, як на українській мові дуже буде? Швидко. Дуже швидко, можна сказати. Ну, так. Я пропоную просто уявити, мене цікавить уявити, просто так. Дружба. Що це для вас? Дружба для мене дуже багато значить. Дуже багато значить саме те, що навколо є люди, на яких можна покластися. У мене велике коло товаришів. Я в своєму житті генерую друзів, не генерую ворогів. Це є одним із моїх принципів. Навіть якщо вони стають опонентами. Так, навіть якщо вони стають опонентами, от саме останнім часом я намагаюся зробити так, щоб у мене було якомога менше ворогів. Угу. Тому що вони... Що ви з ними робите?
Ліквідуємо. Я їх дуже люблю. А вас ще атакують питаннями про зв'язки з кримінальними авторитетами? Чи це вже все в минулому? Знаєте, це все в минулому, це все було штучно створено. Вони також ліквідовані, як і вороги сьогодні. Ці питання. Так, вони сьогодні не актуальні, всі вже бачать, що є час роботи. Ага. Це майже 4 роки буде, 3 січня, до речі, буде 4 роки праці моєї в органах місцевого самоврядування. За цей час можна мене вже судити не за якимось там балачками там і таким іншим, а виключно за мою працю, за конкретні справи, так, і за конкретні дії. Розмови в минулому, а собачі бої? Собачі вас називають одним з організаторів такої недитячої забави. Ну, це взагалі, не хотів би коментувати, це питання, яке має, ми б мали його дуже довго розтлумачувати, що таке взагалі собачі бої. Я ніколи собачими боями не займався. Є таке поняття, як тестові випробовування волкодавів на їхню профпригодність. Тому маніпулювати – це не дуже гарно з боку саме тих людей, які не дуже розуміють на кінологічних особливостях. А ви самі отримуєте задоволення від таких от кривавих заходів? Знаєте, сьогодні настільки мало вільного часу, що сьогодні собак навіть вдома немає часу для своїх, так? Навіть на своїх не вистачає часу і навіть не завжди можу їх погодувати. Хоча б визначити час, щоб погодувати та вже там погуляти з собаками, приділити більше часу своїй родині, тому казати про якихось там прогульню ніколи. У мене таке питання. Ваш стиль. У вас такий добрий вигляд. Хто це все створює? Це все створює пан Жук, чи це його родина, його дружина? Цей образ, наприклад, сьогодні? Наприклад, сьогодні. Сьогодні збирався на Давас, сьогодні збирався власноруч. Дружина не допомагала. Все тобі, прямо Настя, подобається в нашому гості. А я б, наприклад, запитала, скільки костюмів взагалі маєте в гардеробі? 4-5 костюмів маю. Угу. До речі, вони всі пошиті у місцевого. Так, у місцевого. Середня вартість яка? Середня вартість 2-2,5 тисячі гривень. А це дозволяється взагалі-то по кишені міському по кишені. Чиновнику? Так, по кишені. Є улюблений? Улюблений. Ну, кожної пори року, мабуть, свій є. Свій є улюблений колір, який більше пасує під ту чи іншу пору року. Тому сказати, що якийсь там улюблений костюм. А пора року? Пора року. Мабуть, все-таки зима, судячи з характеру. Зима, можливо, зима. У кожної пори, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Немає. Які ви обираєте більш прискіпливо? Наприклад, ваші краватки або годинник? Ні, більш прискіпливо я обираю взуття. Угу. Так. Саме до взуття я ставлюсь прискіпливо, а до всіх інших речей я можу ставитися більш спокійно. Ну, взагалі-то, якщо не сказати, взагалі равнодушно на російській мові. Ну, от, здається, поєднуєте непоєднане в собі, як на мій погляд. Ну так, да, з одного боку, ви достатньо жорстка людина, і це очевидно, а з іншого ви ніжний чоловік і батько, у вас є донька Аліса. Як ви переключаєтеся, примикаєтеся з політики, де ви жорсткий лідер, до сімейного життя? Намагаюся. Я намагаюся бути таким, який я є насправді. Намагаюся, як то кажуть, не носити маску. В родині я дійсно один, на широкому загалу я інший. А зараз? А зараз я такий, який я є насправді. Хочеться вірити. Ну що ж, наше інтерв'ю на цьому завершено. Далі слово незалежному експерту. Наскільки ви сьогодні були щирі у своїх відповідях? Дякую. Враження від переглянуто. Мені здається, що ви коли дискутували з Анатолієм, ви припустилися одної такої невеликої, але в принципі принципової помилки. Ви сприймали саме початку його як такого брутального, трошки злобного і агресивного політика. Насправді я в травні ще, коли йому говорив перед виборами, коли він йшов на посаду міського голови,
що Толік, це трошки не твоє. Ти занадто м'який, ти занадто добрий для цих політичних ігрищ. Якщо я пам'ятаю, він не зрозумів, що я мав на увазі. А от тепер я це пересвідчився ще в правоті своїх слів. Він при всій своїй зовнішній брутальності і при всій своїй, скажімо так, жорстокості, ну, це можливо в лапках, він не готовий до тих жорстоких правил, які існують в Сумській та взагалі в політиці. Він говорив чесно, він говорив відверто. Це дуже сильні чесноти взагалі для політика, це правда. І мінус я побачив в тому, що він не готовий говорити до кінця, він не готовий діяти поки що як політик до кінця. При його чоловічому, при чоловічому сильному стержню такого, як людини, людини перш за все, я не побачив такого стержня політичного, який би готовий був змагатися з усіма своїми опонентами до перемоги своїх ідеалів. Тобто йому, в принципі, залишилось досить небагато для сформування як політика. Йому потрібно побачити, перш за все, цілісну картинку, місію. Місію себе як політика, місію міста Суми. І змагатися, незважаючи на якісь внутрішні сумніви, на якісь зовнішні обставини, які будуть заважати, він повинен іти до кінця. І це йому допоможе подолати бар'єри, навіть які в нього зараз існують в публічній дискусії. Тобто він швидко мислить, він дуже швидко моделює ситуацію, моделює різні сценарії. Він дуже поінформована людина. Але йому потрібно, от весь цей пласт знань, йому потрібно сформувати свій власний сценарій свого власного політичного шляху. От якщо він кінцеву мету побачить сам для себе, йому стане в 200-300 разів легше дискутувати, в тому числі і от у вашій студії. Тобто чесноти і перспективи в нього класні, вони дуже викликають таку симпатію у мене, як от зараз вже в стороннього спостерігача, а не його колеги по міській раді. Але те, що я би хотів в ньому побачити, я ж кажу, це от цілісність, до його цілісності як людини додати ще цілісність картинки, яку він сам собі має написати. Якщо він сам собі цього не зробить, ніхто йому цього не зробить. Це найбільше, насправді, найбільший секрет для політика. Ти сильний, коли ти знаєш, як ти хочеш завершити кінцеву зупинку своєї політичної кар'єри. Мені так здається. Такою була думка експерта. Втім, що правда, а що ні, у відповідях нашого героя, де біле, а де чорне, вирішувати вам, шановні глядачі. Зрештою, ідеальних людей не існує. Ви дивилися проект «Чорне та біле» на каналі АТВ. Будьте розбірливими.